Леся Українка, Бахчисарай. Мов зачарований стоїть Бахчисарай, що місяць неба промені злотисті блищать, мов срібні, білі стіни в місті. З-під ціле в місто, мов заклятий край. Скрізь мінарети й дерева сріблисті, мов стережуть цей тихий сонний рай. У темряві та винограднім листі таємно плеще тихий водограй. Повітря дише чарівним спокоєм над сонним містом, легкокрилим роєм витають красні мрії, давні сни. І верховіттям тонкій тополі кивають стиха, шепотять поволі. Про давні часи згадують вони.